imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Tak, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na dzisiejszej czerwonej niedzielę. Ja zapraszam nas na osobliwe zustreczy z Gospodem. Na pewno rozгляди tydzień, kiedy żyli, щоб відбулося в ній. Хочемо принести сьогодні на алтарі з власті увесь наш досвід минулого тижня, все ті справи, які переживали, тижня особисто, все те, що в нашому житті відбулося, дякуючи, що те добро, яке ми спознали, відкрили для себе. Це вам перепрошаючи за те, що нам не отрималося, де проявилася наша слабость. Але приходимо так само з певними сподіваннями, з розумінням того, що з Господом ми не дадим ради, буде прожити у святості той час, який Господу нам даний. Тому приходимо так само з просьбою, і вони опіться над кожним з нас, над усіми тими справами, які будемо здесь у цьому тижні, тому що Господь нам так само подрекав. І на сьогодні ми станемо так само свідками духовства. Вельми cieszymy z tego, że czerwowe Boże Dziecię, zupełności naszej parafii, a na początku, drogie батьки, pytają się o Was, jakie imię wypowiedzieć dla swojego dzieciaci. Czego by prosić o Kościoła Boże dla Konstantina? Дорогі батьки, просячи Христу для ваших дитяти, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у вірі, щоб заховуючи Боже заповіді, вона любила Бога і ближнє, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрестні, чи готові допомагати батькам цього дитяти виконувати їх обов'язок? Константин, Костел Божий, християнская супольность принимает тебя с великой радостью, а ДНЭ позначает тебя знаком крыжа, а пошляменение тоже знаком Христа. Остался тебе позначить батьки и хрестные. Свободно удельничать в этих святых таинствах станем правды перед Богом и перед прочими, за все наши грехи и провины. Вспоминайте. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог, всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вічного. Аминь.
благословляємо Ти случай нашої парафії. Молимся. Всемогутний Боже, наша моць і надія, ми слабые люди, без Тебе нічого не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, как нашей воле наши учинки, беззгодными с Твоими заповедями. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог правдущий веки вечные. Читання книги Заходу. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагерь у пустыні. І лагерь Ізраіля уладкаваўся там на горы. Моисей зайшоў до Бога і паклікаў яго пан з горы, кажучы: так скажешь дому Якуба, и отвестишь сынам Израиля. Вы сами бачили, что я зробил египтянам, як носил вас на орлиных крылах и привел вас до себе. Теперь, коли будете слухать голосу моего и заховывать заповед мой, то станете моей властностью сярод усіх народов, бо моя уся земля. И вы будете для меня владарством святаров и народом святым. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Мы яго народ, и овечки ягоной паствы. Мы яго народ, и овечки ягоной паствы. Воскликай Пану вся земля, с радостью служите Пану. Станьте перед Его обличьем с радостным спевом. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Верите, что Пан есть Бога, и Он створил нас, и мы Яговия. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Бо Пан есть добрый, навеки Ягоная милосердность, и верность Его с поколения в поколение. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Конец послания святого апостола Павла до Римлянам. Браті, коли ми були ще слабими, Христос у визначений час помер для збожних. Повному радці нехто помре за праведника. Може за доброго чоловіка нехто і отважиться померти. Бог доказує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грешниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми будемо збавлені праз Його від гніву. Бо коли, будучи ворогами, ми поєдналися з Богом про смерть Його Сина, то поєднавшися, ми тим більше збавимося праз Його життя.
І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось благодатство Божие, каже Пан, кайтеся и верьте в Евангелие. Аллилуйя, Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. У той час Jesús ubawszy na толпу людей, zlitował się nad nimi, bo oni byli zniesилені i покинуті, ніби овечки, які не мають пастора. Тоді він каже в учням своїм: «Жниво велике, да работников мало. Так молите Господа жнива, как выслал работников на жниво свое». И, покликавши 12 учнів своїх, він дав йому владу виганяти нечистих духов і лечить усілякую хворобу і усілякую немощь. Імена ж 12 апостолів були такі: перший – Симон, названий Петром, і Андрей, брат його, Якуб, Зебедеїв, і Ян, брат його, Філіп і Вартоломій, Тамаш і Матвій, митник, Якуб Алфеєв і Тадеуш, Симон Кананіт і Юда Іскаріот, який зрадив його. Гэтых 12, знову Єсус, наказуючи їм: «На шлях поганців не йдіть, і у городи Самарійські не виходьте. Найбільше йдіть до овечок з дому Ізраїля, які загинули. А йдучи, обвіщайте, кажучи: наблизилось володарство небесное. Хворых оздоровляйте, мертвых увоскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте, дарма отрымайте, дарма не давайте». Это слово Пана. Ну, сегодня часто, сегодня сказать, что Слово Божие связано с тобой покликанием. Pierwsze czytanie Kniги Wychodu. Бачимо, як Бог покликав весь народ Израиля, до особливой такой едности с ним. Перед этим, конечно, показавши великие знаки червоної моці, коли він висвободив їх з єгипетської неволі, коли обороняв їх, коли допомагав, кормив, поїв, давав все те, що їм потрібно. І ось, об'явившися Моїсею, давши йому накази, сьогодні говорить: «Тепер, коли будете слухати голосу моєго і заховувати заповіт мой, то станете моєю власністю серед всіх народів. Бог моя вся земля. Станете моєю власністю. Народы хочуть належить до Бога». Czy jest u nas już takie głębokie pragnienie? I kiedy zabieramy tu przyjemny, сказать все правду, что я Бога.
to moje pragnienie, być Bogiem, należy do Jego. Tak wielmi, zdaється, ważne i proste jakby, i zrozumiałe, że tak by się nie odkazali. Ale że naprawdę tak odbywaється в нашій щоденності. Wtedy, kiedy my robimy te wybory, czy słuchamy Jego słowa, czy zachowujemy Jego zaprawienie. Czy to tak samo być nasze pragnienie, bo co znaczy żadać być własnością Boga? To znaczy być napełnić swoje życie Bogiem Słowa, powody Bożych nakazów. Тому nasze życie się является практикой до świadomości. Tak samo być to intymnie szukanie tego spełnienia życia powody Bożego Słowa, powody nakazów na nowe i na nowe. Приймаючи це рішення, обираючи цей шлях, як стати власністю самого Бога. І це здійсниться на кінці нашого життя, як возвеличення на небо, і стане перед Божим обличчям. Там Він появляється назавжди, і будемо його власністю. Але тут не секрет, на нашому земному шляху. Він важливо, щоб це прагнення неостомно обудалося в нашому серці. Jedna Горка йде помагає кликання. Віддається до Ватиканського собору. Коли Горка була про кликання, то розумілося таку у один спосіб. Кликання до життя святарського нам або монашського. Інших якихось варіантів якби не розглядалося. Ось так було тільки вельми замужене таке розуміння. Другий Ватиканський собор відкрив ось в собі, дякуючи Божому Духу. То есть, что покликание это не связано только со служением все духовной особы. А покликание это стан каждого из нас. Что покликание это запрошение Господа до особливого места, до особливого шляху у моим житті. Шляху, який не просто маю прожити, ale jaki stanie tak samo szlakiem mojego zbawienia, szlakiem mojej wieczności. I temu właściwie Kościołowi wielmi konkretne, kiedy czuję to poklикanie, to, że Bóg klicze można, to rozumiesz, że to związane i skierowane do wszystkich nas. I ciemnie, kiedy my czujemy poklикanie apostoła, to rozumieją, że to dotyczy każdego z nas, że Bóg zaprasza do takiej osobliwej takiej jedności. Особливої близькості можна сказати. Ну, припова, це прагнення Пана Бога. Тому Він каже, іди за мною, прийди і будь разом зі мною, будь поруч мені. Вот це є моє прагнення. Як ви говорили, бо коли я поруч з Христом, то можу бути впевнений і спокійний. Що так naprawdę со мною буде те, що потрібне, те, що буде корисним для мене. І тому, глядячи тепер на ось taki szereg i wielkość różnych poklikań, rozumiem, że все jednej ma wielkie znaczenie w oczach Pana Boga. I poklикanie do służebskiego życia, i poklикanie do życia przyświęcone Bogu i u samocie w różny sposób. Nie ma czegoś, co wszystkich однолького. Усюди jest, bo jest to takie rozumienie, ale wiele ważne, w tym szlaku poklикання. Так само пам'ятаю завжди, що це Божий дар. Тому у Його я маю питатися, Боже, що ти від мене хочеш? Який шлях ти для мене обираєш? Що для мене буде корисним? Що для мене буде збавленним? Що для мене буде допоможним? Яка воля твоя? До чого мені ти кричиш? Який ти шлях для мене обрав, який приведе мене до життя вічного, до моєї святості? Bo wielmi różne te poklикання i co powoduje to Bogu patrzeć. Co ciekawe, wiecie, Święta Tereska dzieciaka Jezus. Jej батьки, Ludwik, Zenia Maria i jeden i drugi kaliści chcieli уступить u monastery, ale ich nie przyjęli, ni jednego, ni drugiego. Один до Валентина, другий до Шаветок, а два до Шаветок хотіли. Але їх не прийняли. По різних причинах, кожен своє. І вони зустрілися, у їх народилося 5
по-разному бачить. І по-своєму його є своє плани, покликочка і воно покликання, про це шлях для кожного з нас. Сьогодні, коли ми будемо свідками хросту за хвилину, будемо ділити Костика, то так naprawdę розуміємо, що Бог так само створюючи чому життя, має для когось конкретний такий шлях, його життя. To jest to jeszcze kryje wiele. I na tym szlaku matki rosny mają osobliwe zadanie. Pomagczyło akcjowie, wierzę się odkryć Bogu w nowym życiu. Передать ему веру, дать ему что-то потребное, как он улучшности, с Богом открыл для себя этот шлях, який приведе до избавления, да, ось наш полноты счастья. А это дотычить, направду, кожного з нас. Kiedy wszędzie, kiedy my tak czytamy, że te pisanie Ewangelia Matwieja, na papier, to baczył, że Jezus wyszedł na górę i właśnie baczył na to, który ludzi i zlitował się. Wiecie, czasami zdaje się, że kiedy my to poklikanie w różny sposób, to albo posłanie po misji, to zapocznie tylko wести кудись tam, dość daleko. Misja ассоциация такая, это треба кудись там ехать, лететь, плыть в далекие краины и там ось эту миссию реализовать. Однако в сегодняшней этой Евангелии бачим, что наша миссия начинается так naprawdę тут и теперь. Wśród tych, u kogo gdzie ja живу, bo Jezus ubaczył na to, ubaczył тут, ось побач. Я не казал, что ось nie, ja was тут не бачу, bo ja ведаю, что здесь там есть іншие. Nie, on przychodzi do tych, jakie ось тут i теперь. I zlitował się nad nimi. Ось эта литость, это не просто такая сжалился, есть это глубокая внутренняя прожитевность, такой великой любови до них и готовности им допомогти. Когда наша миссия, наше покликание розпочинається у нашем щоденном житті, у тих місцях, де ми живемо, де ми працюємо, де ми зустрічаємося, серед наших найbliżejszych, nasze семьи, які потребують, і яких треба побачити ось таким позіркам, як бачить Ісус Христос. Тому позірку ми, на жаль, не маємо. Wiele szmat u nas właśnie naszych strachów, bojaźni, że my stracimy, że możliwości nie chłopić. Może prosto jest, że my do końca nie przeżyli tak samo taką pragnienie do światu. To, o czym się nie Матвей апостол пишет, что это овечки, которые побачил Иисус, как овечки изнасиленные и покинутые. То есть это, якби так докладно перекласти, то разорванные. То есть як вовк, який розриває, який нищить. Ось у таким стані це люди, які потребують, які поранені усім своїм прожите життя, які потребують допомоги. І Єсус to to, jaki klíče nás kapne, tak samo umieli odkryć swoje te poklикanie, te misje, dokąd umieli baczyć. Może czasami ja sam tak odczuwаю siebie. Właśnie rozerwany też codzienność moją, przez historię mojego życia. Про то, что мне надалее смертно ранить и не дает спокою. Так важно открыть, що мне так само Ісуса Христа, той, який керує свой зрок на кожного з нас. Що повний милосердності, повний любові. І ще що вельми важне, коли ми говоримо про покликання, ще не бачив, що Ісус Христос кличе всіх по імені. І Петра, і Андрея, і Якуба, і всіх інших, яких ми сьогодні живемо, і кожного з нас. По імені не тільки розуміє таким, що Бог знає нас, знає, але кличе до конкретного завдання. Покликать по имени, это значит назначить конкретное место в этой истории избавления. Мы маем особливое место, и Бог, можно сказать, нас потребует. Так треба поглядеть на свое життя. И в этом не будет якости гордыни, такая, что вот Бог не знает. Но в этом Бог потребует меня запрошает на это супроценность. Вот меня так надо глядеть, покличуть мне по имени. Говорит, что ты мне потребуешь. Я хочу, чтобы ты был Богом. Хочу, чтобы ты был моим. Чтобы ты и шел разом со мной. Это я сегодня особливый способ. Думаю, что варто подякувати Богу за дар нашого покликання.
про місце, в якому ми живемо. Може, варто було задуматися, про це не запитатися, але чи я молюся у этом розпознанні відкриття життя шляху. Чи може я вже відкрив і думаю, і конкретно, і ведаю, і в этом треба просити Господа, як Він дозволяв мені реалізувати його як найбільш повніше, повністю. Бо чим я нічого не занедбав, не змарнував. Але справді використовувати той час і ті ласки, яким Бог мені дарив. Але коли я ще не відчуваю, ще не вірю, правда, не маю певного світла для себе, то в этом так главное сегодняшний день, сегодняшнее Божье Слово, запрошение, запрошение. Это как мы сегодня помолились, как Дух Божий, якби випнув. Ми сьогодні говоримо, що Ісус Христос так молится об этом, что жниво великое, это работников мало. Ведь молитва Господа живя, как выслал работников. Ну, то так деликатно перекладено, так выпахал. Вы не сидят и не хочут идти. Просто не хочется никому. Так на добро мы свое гнездышко изобрели, здесь там можем сидеть. Как Дух Божий, как бы выпахал нас. То есть направил, так потом толкнул, можно сказать. В том месте, на ту кирунку, где уже для меня приготовано, где есть мое место, где есть мое задание, там, где есть мой живый шлях моего правдивого счастья и моего избавления. Просим, через Иисуса Христа, добрый Боже, дай нам своего Духа. И еще мы не распознали того шляху, как мы это учинили. Мы ясно открыли, что это чего ты не кличешь, але мы уже ведаем, каким шляхом идем. Дай нам свои потребные ласки, как мы могли этот шлях, это могли реализовать. В этом мы изъясняли доброученки. Отправлялся Твое обличие, Боже, в этом свете. Это самый добрый шлях, самый шлях восстановления. Аминь. Просим Ісуса Христа бути милосердним для дитяті, як батьків, кросних і всіх нахрещених. Молимся, как с воды Духа Святого это дитя отразилось это життя вечно. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно стало живым членом Твоего Святого Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно могло слухать Твое Святое Евангелие, заховывать и любить Его святком. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно с радостью могло вдельнуть Святое охвятное гостинице. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно любило Бога и ближнее, как Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученные словами и прикладом христиан. И оно застало святости и мудрости. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о даре здоровья и исполнении Божьей воли для Оксаны. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как все учники, завсёды заховывали единство веры и любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молись за нас. святый Яне Хрестителю, Молись за нас. святый Езефия, Молись за нас. святый Петр и Павел, Молись за нас. все святые Божии, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал святого Сына, как и Он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, а человека вызвали на стены, Ты нанес удобное молодарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты вызвали живое дитя от першородного браку, учинил во святыне Твоей величие вместе порубания Духа Святого, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молимся, дорогие братья и сестры, как Пан Бог Всемогутный отдадил это дитя новым життям з води і Духа Святого. Боже, небачної моці Ти здійснюєш незвичайні речі, трансцендентальні знаки. На протягу історії збавлення Ти подихтував воду тобою створеною, як вона виявляла ласку Святого Христу. На початку світу Твій Дух, узносячи над водами, як уже тоді вода отримала моц, освячення. Боже, на водах потоку Ти дав нам образ одречення, бо Твоя
nie zabrano, nie było początek znowu. Боже, Ты учинив, що сини Авраама прийшли по сухівні Червоного моря, а народ, визволений з неволі фараона, став образом будучи супроводності хрещених. Боже, Твій син, хрещений Яном Хрестителем в водах Йордану, той намащений Духом Святим, а коли висів на крижі, з його боку пролилася кров вода. Після свого з мертвих повстання, і він наказав учням, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожелай у им открыть крыницу Святого Христа. И как эта вода, про Духа Святого отнимай ласку Твоего единородного Сына. Как человек, який створен на Твое подобенство, и про сакрамент кровства, бруду всяких грехов отмыты, отродился з води и Духа Святого до нового життя дитяти Божого. Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твоего на эту воду сидів мог з Духа Святого, как усіхав праз хрост, похований разом з Христом у смерть, з ним так само повстали до нового життя, і з тобою живе і володає, у єдності Духа Святого, Бог, праз усі віки вічні. Вас там батьки і хрестні станьте покуда. Працював, так? Дорогі батьки і хрестні, про сакрамент хресту принесене вами дитя, тримає дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його в вірі так, аби це Боже життя було заховане від зарази греху і могло неспинно узростати у вашому дитяті. Коли ж ви керовані вашої віри, готові прийняти собі цей обов'язок, то узгадуючи свій власний хрост, одречитеся від греху і визнайте віру в Ісуса Христа, бо це віра Костьола, у якої приймає хрост ваше дитя. Ті виракаєтеся греху, як жити у свободі дітей Божих. Ті виракаєтеся всього, що веде до зла, как грех не панував над вами. Ті виракаєтеся сатани головної причини греху. Ті вірите у Бога Отця Всемогутнього Спасителя неба і землі. Ті вірите в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Пана нашого, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який воскрес з померлих і сидить справа рука Отця. Ті вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдно святий, отпущение грехов, воскрешение тела и житие вечное. И это наша вера. Это вера Костела, вызнававшего наш гонор у Иисусе Христе, Павлу нашим. Тихо, что тебе. Константин принял просто веры Костела и помятор, и что с вами представить. Константин, я тебе пришел в имя Отца, Сына и Духа Святого. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Як була справедливо, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Усемогутний Бог, Отець Пана нашого Ісуса Христа, який визволив тебе від греху і отродив з води і Духа Святого, сам намаща тебе Христом збавлення, як ти, долучений для народа, пребывал у Христе, святору, пророку и володару на життя вічне. Константин, ты стал новым створением, я проносил Христа. Нехай это белое оденье будет тебе знаком дитяти Божого. За помогу слова прикладу близких несей незаблуженной у життя вічне. Прийміть святло Христа. Вам, батьки і хрестные, добирається потрібне дивити святло.
каб ваше дитя, освітлене Христом, завжди поводило себе як дитя світла і, триваючи у віри, могло вийти на зустріч приходячому Пану разом з усіми святими в небі. Амінь. Молитесь, браты и сестры, как молю и вашу я хляб. Прийняв Бога і святущі народне. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учеников мы завсёды черпали з Его силу для души и тела. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угом серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна грета і справедлива. Соброды годных и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды и усюды Тебе складали Пану Пане, Святый Отче, всемогутный вічний Боже. Тебе мы живем, рухаемся и снуем, и в нашем земном вандраванні завсёды отчуваем Твою добрыню и носим собі задаток вічного життя. Маючи перші дари Духа, под якого Ти увоскресив з мертвих Єзуса, ми сподіваємося тримати вірку пасхальної таємниці. Тому з усіми аньолами ми Тебе прославляємо, з радостю ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повні хвали Твоєї, наславлена лишення, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, наславлена лишення. Свобода Божа, Ты святый, крыница всякой святости. Тому просим, я святителя, Ты дай на свою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал, раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте з этого всем, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Але чином до вечора взяв кіль, знов тобі подяку складаючи, падав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память».
śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna. Tak wieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, проливающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiejny po всем świecie, doskonale w любові razem z Pawłem naszym Franciszkiem, biskupem naszym i uzupełniaющим duchowieństwem. Pamiętaj tak samo правоту сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку дійшов з гэтага світу, де змогли убачити святого обличчя Твоего. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad всіми нами. My zasłużyli udziału w życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryi, ze świętym Józefem i Preczystym Prawnikiem, ze świętymi apostołami i всіми świętymi, i sprawiedliwie podobali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławili Ciebie, na Syna Twojego Jezusa Chrysta. Raz Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, w jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu się wieki wieczne. Молим Читателя Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od osiągu złego. Dodatkowo słowa pokoju i darności Twojej. Jak my byli złożyli wolne, to rachuj zachowane do Ciebie spokoju. Czekali wspomnienie szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидая нам, спокойно дарю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. Пусть ласкавый згода с Твоей волей даруйся спокойно и едность. И живешь и владаешь на веки вечные. Спокойно, Пане, нехай завсёды будет с вами. И радуйте ближнему, знак спокойно. Szczęśliwe faktycznie na wieczorze Boże. Амінь. Я не правди, а ти войшов до мене, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Одного прошу Pana i это только żadanie. Кажіть мне у домі Пана усі дні життя моєго. Спел номер 31.
Молимся. Боже наш Отче, святая камень, якую мы приняли, означает для неверных утоне. Учени, как Иоанна, покрыли единство Твоим костем.
Przez Chrysta Pana naszego. Krysia Ciegierowska, jeszcze posłuchać o duszpasterskich aniołów na 11 niedzielę zwyczajną. Szczero się Wam dziękuję za supólność dzisiejszą naszą modlitwę. Dziękuję tym, kto wybierał naszą papieczkę na poświęcenie za składane darowania, za wszelakie okazje do powołu. Niechaj dobry Bóg każdemu z Was sprawdzić. No a na tym tygodniu u liturgii nie odznaczają się radu 21 czerwca uspamić świętego Alazia Gonzagi Zakonnika. U sobotę 24 czerwca uroczystość narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Święta msza o 8 godzinie ranicy i wieczora o 19. Rozumie się czerwiec do dnia o 18 godzinie zapraszamy na adorację Najświętszego Sakramentu i czerwieckie nabożeństwa na uszanowanie Najświętszego Serca Jezusa. U niedzielu to nabożeństwa będzie przed Świętą Mszą na 19, czyli 18:30. Zapraszają przyjąć udział u pierwszym wództwom jeszcze. Pisało się, chciałby Państwu dużo, na pewno dawno para, ale tak samo tych, kto chciałby może dzielniczyć w uroczystościach ubóstwowych, ale nie może iść. Planuje to tak samo autobusne pielgrzymki, kto chciałby jeszcze zapisać, to jest taka machczywość u zakrystii. Każdą wtorku kaplicy o 18:45 odbywać nabożeństwo pro zastępnicę świętego Antonia Podłaska, każdą środę zapraszamy na nabożeństwa dla świętego Józefa. Усім юбілятам іменинникам надходячого тижня складаємо найlepsze pożądania Bożego благословення, здоров'я і усіх патронних ласк. Іншуję Świętosia Kościka z jego nowym takim narodzeniem właśnie u duchu tym. No i tak samo baćkowych, roskich, tak samo atolicy, jak on swoim mówił. No właśnie. I on rozłożył się karp, zapody uzrastał na Boże dzisiaj. Всіх потребної ласки, а негативність труд виховання принцидент Божого благословення. Pan z Wami. Braty i siostry, dorучаją Was miłosierności i łaski Boga i co Всемогутного, Jego Narodnego Syna i Ducha Świętego. Niechaj Bogu Trójcy Jedyne chowuje Wasze życie, jak oświetlaючи swój szlak wierą, Wy doszli do obiecanego wiecznego szczęścia, a my razem z Wami. Niechaj błogosławić Was Bogu Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święterka Niewynikania. Wierzy nas u zmaganie, bądź nam obronою, супроть спокусу і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а при князю войска небесного, могутностью Божий, синім веку шатана і інших злих духов, які на злуку душ свою спасися. Najświętniejsze serce Jezusa. Zmiłuj się nad nami, Беззаgadne serce Maryi. pomóż naszym poratunkom, Święterka Niewynikania. молися за нас. Номер 12.